Колишня українка Тетяна Волосожар виграла олімпійське золото Сочі у складі російської збірної із фігурного катання. Командні змагання у фігуристів провели вперше в історії Олімпіад. Росіянам не було рівних у цьому турнірі. Срібло та бронзу здобули команди Канади та США. Для росіян це золото стало першим на домашніх іграх у Сочі. Так само нагорода вищого гатунку перша і для українки Тетяни Волосожар, яка 3 роки тому прийняла російське громадянство і почала виступати в парі із Максимом Драньковим.